Ну що ж, привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Знову в ефірі казка від тата. Адже тато це хто? Це практично справжній конструктор, який з звичайного листка паперу може зробити літака або навіть цілого пароплавчика. Справжній татусь вміє зробити все це протягом декількох хвилин. Не вірите? А ви запитайте своїх татусів. А ще кожен татусь вміє розповідати гарні, чарівні і повчальні казочки. І от сьогодні до нас в гості завітав мій дуже хороший товариш. Тато Ігор, який розповість вам казочку про те, як один хлопчик потоваришував з гусаком. І хто їм у цьому допоміг. Готові? Нашорошуйте вушка і слухайте. Доброго вечора, мої любі друзі. Хочу вам розповісти казочку, як Петрик з гусаком потоваришував. Маленький Петрик гостював у бабусі в селі на літніх канікулах. І дуже йому подобалося бігати до кузні та дивитися, як працює коваль. Полум'я, розпечене залізо та грюкіт молотка – це було схоже на маленьке диво. Петрик годинами сидів в куточку кузні на маленькому пеньку і спостерігав, як працює коваль. Все було чудово, але одне засмучувало Петрика. Шлях його до кузні пролягав через невелику галявину, де паслися гуси. Головував у них великий, старовинний такий сердитий гусак, який завжди сичав, хлопав крильми і біг за Петриком. Петрик його страшенно боявся, адже такий червоний, здоровенний дзьоб. Ну, одначе він знайшов вихід. Знайшовши довгу лозину, він пробігав через цей лужок, розмахуючи лозиною, наче шаблюкою. А коли прибігав до кузні, ставив лозину за дверима і тоді вже заходив до кузні на своє місце, де дідусь частував його печивом та цукерками. Коваль якийсь час спостерігав за ним, а потім запитав: «Навіщо тобі лозина?» «Це не лозина, це моя шабля», – відповів Петрик. «А чому?» І тоді Петрик розповів йому про страшенно сердитого гусака і про те, як він від нього обороняється. «Зрозуміло», – сказав коваль. «Ти молодець, що не злякався, і ти хочеш битися з ним кожного дня?» «Ні», – відповів Петрик, – «але що я можу діяти?» «Я дам тобі пораду», – сказав мудрий коваль. «Завтра візьми окраєць хліба, і коли йтимеш, не бійся, не вимахуй лозиною, просто йди, спокійно відламуючи шматочки і кидай їх гусакові. І що станеться, ти сам це все побачиш. Іди, не бійся, кидай йому хліб і розмовляй з ним. Але що я маю йому казати, казку чи що?» «Та будь-що», – посміхнувся коваль, – «головне – спокійно». Добре замислено відповів Петрик і взявся до цукерок. Наступного дня він взяв окраєць хліба, і як йому не було страшно, пішов. Гусак, побачивши його, кинувся до нього, залопотів крильми і засичав. Але Петрик почав відломувати хліб, кидав до нього і щось намагався йому розповідати. Гусак зупинився здивований, адже Петрик не вимахував лозиною. Спробував дзьобом те, що кидав йому Петрик, і заходився збирати шматочки. Кожного дня Петрик, ідучи до кузні, частував гусака. За деякий час коваль запитав його: «Ну як, мій друже, чи бігає ще гусак за тобою?» «Ні», – відповів Петрик, – «але тепер він чекає на мене біля стежини, і коли бачить, біжить назустріч до мене за новим гостинцем». «Як і ти до мене на кузню?» – посміхнувся дідусь. «Ну то як тобі?» «Нормально. А що ж ти йому розповідаєш?» Та питаю, чи слухаються його гуси, та бажаю йому гарного дня, – відповів Петрик і засміявся. А лозину з дідусем вони спалили в горні, і старий коваль подарував йому підкову на удачу. Ну як, сподобалась вам казочка? Отож, якщо вам дійсно було цікаво її слухати, напишіть нам листи, а ще краще намалюйте малюночки і надсилайте на адресу: місто Рівне, вулиця Гагаріна, 6, тато клуб. Казка від тата. На все добре. До нових зустрічей, мої хороші. До нових казок.